23 питання порядку денного затвердили члени виконкому міської ради на черговому засіданні. В тому числі питання щодо прийнятих розпоряджень міським головою між засіданнями виконавчого комітету. Більшість розпоряджень виконано. Розпорядження номер 422 про забезпечення участі в навчальних закладах перенесено на невизначений термін. Розпорядження номер 429 про погодження паспорту, фасаду будівлі та ескізу вивіски виконується по мірі надходження заяв. Про затвердження та введення в дію переліку відомостей, що становлять службову інформацію в виконавчому комітеті. І 105 про затвердження плану основних заходів цивільного захисту міста Мукачева на 2017 рік. Також визначили місця проживання дітей у випадку розлучення батьків, забезпечення дитини майном та надання їй статусу у випадку смерті одного із батьків, встановлення опіки над майном дитини-сироти. Затвердили мережу літніх мовних таборів на базі загальноосвітніх закладів Мукачева, кошторис та штатний розпис цих таборів та зарахували 42 дітей у дошкільні заклади міста. З метою раціонального формування мережі груп на допущення перевищення норми наповнюваності груп дітьми. Просимо дозволити керівникам дошкільних навчальних закладів та дошкільних підрозділів навчально-виховних комплексів зарахувати 42 дитини. Літні мовні табори будуть при ЗОШ номер 2, спеціалізованій школі номер 4, спецшколі номер 16 НВК 1 за ЗОШ першого ступеня гімназії та табори з денним перебуванням при ЗОШ номер 6, 10, 11, 20. Безкоштовний відпочинок для 700 дітей з числа пільгових категорій. Скоротили і 5 штатних працівників Мукачівського історичного музею, в тому числі заступника директора, наукового співробітника та екскурсовода. Наукових співробітників на сьогоднішній день є четверо. Тому вважаю доцільним скоротити одну посаду. Не бачимо сенсу тримати колектив у такому складі, тому що бачимо достатньо людей, які займаються цією роботою, вони повністю можуть забезпечити ту ж саму роботу. Розірвали договір на розміщення сітілайту на вулиці Пушкіна, дозволили перейменувати дві вулиці в районі Івана Франка та погодили створення комісії з визначення розмірів збитків, заподіяних міськраді внаслідок невикористання комунальних земельних ділянок або ж самовільного зайняття їх або використання землі з порушенням законодавства. Збитки, визначені комісією, землекористувач повинен погасити протягом 30 днів, у інакшому випадку матеріали будуть передані до прокуратури. Також члени виконавчого комітету розірвали договір з фізичною особою-підприємцем на перевезення пасажирів автомобільним транспортом у Мукачеві. Це займається один маршрут, 6-1, митрополита Володимирна. Підприємець написав заяву на розірвання цього договору. Прийняли рішення про укладання договорів про пайову участь замовників у створенні і розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури Мукачева, де 2% відводиться для житла і 4% для комерції, та надали дозвіл на встановлення меморіальних дошок загиблим воїнам АТО на фасадах освітніх закладів Мукачева